Саме правоохоронці мають боротися і випереджати появу на ринку неякісного пального. В Україні побільшало сумнівних автозаправних станцій і навіть цілих міні-НПЗ, які використовують нелегальну сировину і домішки та виробляють незрозумілу суміш. Попри обіцянки урядовців навести лад на цьому ринку і рейди поліції з податківцями, ситуація практично не змінюється. А державний бюджет через нелегальний ринок пального та різноманітні схеми щороку втрачає десятки мільярдів гривень. Ситуація насправді жахлива. Вона дуже погіршилася за останні 2 роки. Ми це чітко фіксуємо по наших дослідженнях. Директор Інституту споживчих експертиз Юрій Чорнобривець критично оцінює нинішній стан ринку пального. Окрім поступового здорожчання вартості, це нині відбувається в всьому світі, на українських АЗС дедалі більше неякісного бензину і газу. Переважно більшість його виробляють на нелегальних міні-НПЗ. А річні збитки держави від тіньового ринку фахівці оцінюють майже у 20 мільярдів гривень. Страждають від неякісного пального і власники машин, і екологія. Це шкідливо для автомобілів, в результаті чого автовласники попадають на гроші на ремонт своїх машин. Це шкідливо для пішоходів, для екології, тому що неякісне пальне, воно все в кінцевому рахунку викидається на вулиці, і ми цим дихаємо. За даними спеціального проєкту, карта об'єктів роздрібної торгівлі пальним, які мають ознаки порушення законодавства, нині в Україні працює майже 450 нелегальних АЗС і 25 міні-НПЗ. Саме вони виготовляють пальне низької якості, яке не відповідає жодним стандартам. Та до того ж, рецептура його залишається невідомою. Про існування такого чорного бізнесу точно знають правоохоронці. Адже останнім часом кількість перевірок і обшуків значно зросла. Але чи буде від цього реальний результат, сумнівається керівник консалтингової групи А95 Сергій Коюн. Бо влада досі не показала бажання комплексно і рішуче подолати це зло. Від якісного контролю за ринком нафтопродуктів, позбавлення ліцензії за фальсифікат і аж до покарання винних у судах. Чиновники і депутати, вони розуміють, що дійсно в детінізації ринку підакцизних товарів, зокрема пального, є дуже великий потенціал для наповнення бюджету. Одна детінізація ринку пального може принести в бюджет понад 1 мільярд доларів на рік. Нам не треба це позичати, це гроші, які просто сьогодні йдуть в кишені цих ділків. Про посилення боротьби з тіньовим ринком пального в уряді говорили ще на початку весни. Тоді ж прем'єр Денис Шмигаль видав і відповідне розпорядження. Та до кінця року навіть у парламентському профільному комітеті визнають, правоохоронці працюють не на повну силу, хоч і мають всі необхідні повноваження. Керівник податкового комітету Данило Гетманцев вкотре наголошує, силовики, які не справляються своєю роботою, мають піти. Ми підозрюємо, що правоохоронні органи, на жаль, допомагають нелегалам, на жаль, допомагають ділкам обманювати державу, обманювати суспільство. Тому наша жорстка вимога до правоохоронних органів – або йди з роботи, або виконай те, що ти зобов'язаний виконати. Ті ж, хто працює на паливному ринку прозоро, хто сплачує всі податки і дбає про якість пального, наголошують. Окрім збитків для держави і шкоди для людей, чорні схеми просто знищують здорову конкуренцію та чесний бізнес. І це величезний виклик, який треба якнайшвидше подолати. Євген Зозуля, Роман Щербаков, Факти, ICTV.